Доброго мирного дня вам. Сьогодні у нас поєдинки повинні бути. Ще й звідси мені щось перепало. Мені написали, знімай, як вудки прокачую. В мене є окремий список відтворення. Написано, підписаний для новачків. Там такі речі в мене показані. Кожного разу це показувати, це деякий спам і час втрачати. Можу згадати, але якщо взяти вудки, особливо нема що знімати. Там стандарт. Є мінімум, який повинен бути, як повинна виглядати сама вудка. Мінімум, який потрібно робити. Подивіться список відтворення для новачків в грі. Якщо будуть питання, задавайте. Зроблю окремо відео. Або в цих відео покажу. Окремий список, в який я виділив такі питання, які кожного дня в грі зустрічаються, але кожного дня знімати їх взагалі недоцільно. Тому переходьте, дивіться. І так періодично на відео видно, як я і вудки прокачую, і дерево прокачую. Так само, якщо хтось хоче щось написати, запитати, пишіть, запитуйте. Мені особливо в відео нема що розказувати, показувати. Можливо, хоча б якісь теми, питання буду висвічувати. Так, день у день одне те ж саме в грі відбувається. Була в мене підозра, сьогодні буде стара локація. Не був впевнений. І завтра стара локація у нас. Нових приманок не буде. Дякую. Гадаю, зв'яжемось. Маєш на увазі клан створити в ТГ? Можна створити клан. Дуже шкода, Олег, все-таки ти вийшов. Але я встиг запиляти про тебе відео. Не буду поки що викладати, поки ти не даси мені згоду на це. Але відео я все-таки запиляв. Встиг запиляти. Поки ти ще був у нас в клані. Гадаю, в тебе настрій з часом трохи покращиться. І ми знову тебе будемо раді вітати в себе. Поєдинки. Додаткова якась подія була.
Добре, хоча б сумістили завдання. Одна подія з іншою подією. Як часто в грі буває, не суміщають події і виконуєш дуже багато завдань, які не відносяться до сьогоднішньої події, а паралельно є яка подія, і ти її знову виконуєш. Недавно тільки були поєдинки у нас. На минулому тижні були поєдинки і знову поєдинки. Ну як так можна? Відразу така думка. Мабуть, власники гри непогано так заробляють на цих поєдинках. Тому вирішили знову зробити поєдинки. Виклик у нас. Дивно, 2 риби ставлюють. Епічна і легендарна. З одного боку дивно, з іншого боку можливо вдасться закрити. 6 викликів. Давно так не було багато викликів. Давно не було. На легендарну зіграти. Добре, хоча б зменшили кількість серій. Було взагалі 8х серія в поєдинках. І не одна серія, а 3 серії потрібно було закрити. 3 окремих серії. У мене ліцензія ще є на цій. А, це у нас локація Мілф. Тому ліцензія є. Ще й космічна ліцензія. І вудка є. Не тільки ліцензія, вудка. Якась непрокачана рідкісна у мене. На суперник не слабкий. Зовсім не слабкий. А я взяв і розслабився. Ти також маєш вудку? А ось вам. «12 зірок» не було в мене, 12 зірок. Ти досить сильно так зіграв. Досить сильно так зіграв. А що за в тебе бонус для змагань нулячий взагалі? А на інших локаціях як в тебе ситуація? І тут нулячий? Це ти такої стратегії дотримуєшся? Взагалі бонус для змагань не качаєш на локаціях? Цікаво, цікаво. Добре дають нам на нову локацію. Це дуже допомагає. Потроху падають. Різна дрібниця на нову локацію. Яка тут вудка? Можна сказати, непогана вудка. 7% можна. 5%.
Сонар відсутній. Це ж як давно ми тут не грали. У мене не підтягнутий навіть сонар. Хто тут мене вже обігнав? Які тут монстри? А, цей монстр із монстрів. А що у нас там кланове? Пішла нова. Олег, без тебе буде дуже важко грати. Дуже важко. Ти покинув нас. Як ми тепер без тебе будемо? Вперше зустрічаю такий клан. Можливо, це новий якийсь клан. Мої тобі вітання. Це в тебе фамілія така? Ні, це скоріше за все Юрко Жмурко. Незвичайні також потрібно ловити. Незвичайні, елітні. Знову історія повторюється. Елітніх не видно. Вибачай. Скоріше за все це новий якийсь клан. А може не часто грають гравці, тому не зустрічав. А у нас серія є. Серії немає. Також казали показувати, як барабан обертаю. Але особливо барабан не обертаю. Вчора обертав барабан. Ризикнув. Прокрутив за 2К перлину. 50 прокрутів там було. Не збирався, але не втримався. Не втримався, прокрутив. В події воно трохи відбилося. Особисто мені дуже багато падали приманки спеціальні. В цілому дуже багато. Якщо конкретно, то нападало тільки один рівень. У мене був 10-й рівень спеціальної, а в барабані накрутив на 11-й рівень. Багато приманок, але який резон, якщо потрібно 1500 приманок, щоб прокачати на наступний рівень. Це просто космос. Так само не міг зрозуміти, в події потрібно було закрити рекорд 80К. Який це потрібен був рівень приманки,
зловити з 80к. У мене 11 рекорд, 11 рівень, рекорд. Скільки у мене там? 71, 72. Ну десь близько того. 71, 72. Потрібно зайти подивитися в минуле. Залишилось взяти останні 3. І на останні 3 в мене вже 72 рекорд у мене. 72 на 11 рівень. Ну і залишилось забрати останні. Це вже нереально. Потрібно було закривати рекорди. 80к навіть не знаю, при яких умовах можна було закрити. І так само останній також не можна було взяти. А в мене дерево прокачане. А що такі показники в мене не дуже? Не дуже показники. 4 дня. 6 днів. Рідкісне. Особливо. Рідкісне. 1 день. А де ще рідкісне? За що вам казав власники гри? Зробіть якось відмінність рідкісної від універсальної. Майже все зливається в один колір. Рідкісні дуже погано видно. Викликів багатько потрібно закрити. Надвелика кількість рідкісних викликів, точніше, потрібно. Записую сьогодні знову на старий апарат. Тут звук набагато кращий. Звуки, телефон по параметрам вище стоїть. Шукаю аналог більш-менш, щоб якийсь був ціна тире якість. Дуже грубе питання стоїть. Потрібно щось. Щука. Вона в мене прокачана взагалі. Щука. Не дуже. М'яко кажучи, не дуже. Зробити так. Зробити так. А які там взагалі рекорди? 69-100. Це для мене космос. Хоча вудка хороша. Ліцензія є.
За таких умов потрібно робити. 5 рівень. Два з половиною К. От хоч не хоче, змушений. Змушений піднімати, прокачувати левел у грі. Порадуємо власників. Власники нехай там заряджаються нашими негативними емоціями. А ми власникам факи потикаємо. Як та жабка показує фак. І ця не прокачана. Та що ж таке? Тринадцять зірок. Непогано. Ця рекордна не зайде без всіх посилювачів. Не ризикувати. Краще не ризикувати. Не хочуть рекорди йти взагалі. Ліцензії немає. На що це в мене? Вимкнулись наживки. Чому іншу легендарну обрав? Чому обрав легендарну, не та, яка в нас сьогодні в події? І вудка, і ліцензія не хочуть рекорди йти. В тебе немає легендарної? Як таке може бути, щоб в тебе не було легендарної? Так, рекорд ніякий не прийшов. Знову попадає рідкісна, не прокачана в мене. Як у мене такий рекорд
наявний. А зараз не хоче заходити навіть минулий рекорд. Добре, ця вудка універсальна, і застосувавши суперзаряд, цей суперзаряд буде дійсний. Випадково вудку на вибір відкрив. А могло бути щось хороше там. Спробувати. Спробувати монстра перебити. 40х. Ніякий суперзаряд абсолютно. Але спрацював. Ніякий, але спрацював. Елітне. На четверту спробувати. Не буде рекорд, хоча б елітні натягає. Нема рекорду. Не перегнав. Перегнав? Оце так. Який там рекорд? 69. Та то якийсь космос. 69. 69 це всі 15 зірок, підозрюю. Чому суперники обирають не ті приманки? Не з події приманки. І ця 13 зірок. Знову ж події, якщо не купувати пропуски в магазині, то це так. Перші коробки забираються, середні забираються, якщо дуже сильно напрягатися, і все на тому. Ця подія без варіантів, без донату. Так само була думка. Зробіть, власники гри, от в останній коробці десь приз
припустимо, десь 3000 перлин, 5000 перлин. От поставте в цій події такі нагороди. 3000, 5000. І в той же час багато хто з гравців зайде і купить оцей ланцюг. Нагадую, як мені казали, ніколи не перевіряв, але за умови 4х вже закривається подія повністю. Можливо, налаштування змінили і з часом вже це не так працює. Але якийсь час тому назад, от власники з гри, поставте тут 5К і 100% впевнений, гравці откуплять ланцюг, придбають ланцюг і ви отримаєте гроші. Гравці отримають задоволення і всі в захваті. Чому ви так не робите? Це один із варіантів. А кожну подію можна якось так. Зробіть пристойні нагороди. Вам же без різниці, скільки ви тут ставите перлин. Ці перлини у вас просто намальовані. Ви ж ці перлини не купуєте за реальні гроші. Не йдете в магазини, не купуєте. Ні, ви їх просто малюєте собі в голові. Малюєте в грі. Поставте тут нагороду 5К перлин і ви отримаєте дохід. І гравці пропуск куплять і отримують перлини. Всі задоволені. А зараз гравці не задоволені, тому що хто буде донатити? Донатять, впевнений, так, є. Кому це потрібно? Абсолютно недоцільно. Ви поставили тут перлини в рейтингу, але ж хто зайде в той рейтинг? Десятка гравців і от вийти з рейтингу 10. Що то за нагорода? 375 перлин? Ви знущаєтесь? Так, тільки пропуск потрібно купувати, без пропуску тут. Я колись напрягався. Дійшов 190. Так, 190 дійшов один раз. А далі вже такий розрив космічний виходить. Та хоча 160-190 також великий розрив. Але 190-250 вже йде так. Хворі. Абсолютно хворі на голову. Що сказати? Це за виклик прийшла нагорода. За виклик прийшла нагорода. Маємо такі справи. Далі лише буду грати поєдинки. Більш нема що тут грати. Виклики, 6 викликів. Я не знаю наскільки тяжко буде їх закрити. «41 160». Добре, такі справи. Дякую всім.